Так, ми можемо подолати туберкульоз. Під таким гаслом проходить місячник боротьби з інфекційною хворобою. Медики б'ють на сполох, епідситуація залишається напруженою. Закарпаття на 4-му місці в Україні за рівнем захворюваності. Показник у краї майже вдвічі перевищує середній у державі. За останній рік, з 22 по 23, рівень захворювання від туберкульозу в Україні зріс на 7,3% і складає майже 45 випадків на 100 тисяч населення. Зрозуміло, що статистика, яка стосується окупованих територій і прифронтових територій, вона недостовірна. Отже, реальна захворюваність значно вища. Епідеміологи вважають і прогнозують, що після нашої перемоги, після закінчення війни, проблема захворюваності на інфекційні хвороби, в тому числі на туберкульоз, буде зростати. На Закарпатті у 2023 році запроваджена нова стратегія протидії туберкульозу. Це сучасні підходи до виявлення, діагностики та лікування, що дало свої результати. Так, динаміка захворюваності у краї минулоріч не зросла у порівнянні з 2022 роком, а рівень смертності знизився. За рахунок введення 4 нових препаратів скоротився термін лікування, а ефективність зросла до понад 85%. Наші хворі повністю забезпечені препаратами специфічними, а також препаратами супроводу. Причиною є також, я вважаю, цілком ефективно і правильно налагоджена логістика по діагностиці хворих на туберкульозу. Нові методи діагностики, які включають молекулярно-генетичну діагностику, і сьогодні в області працює 9 джін-експертів, дають можливість в високій мірі діагностувати хворих на туберкульоз. Це складна хвороба, але якщо вона виявлена вчасно, то ми маємо можливість цю хворобу вилікувати. У нас багато коротші терміни, ніж це було ще 5 чи 10 років тому назад. 25% населення світу інфіковані мікобактеріями туберкульозу. Хворіють 10%. 1,5 мільйона людей помирає від хвороби. Щодо Закарпаття, у 2023 році майже 1000 нових випадків. Медики відслідковують тенденцію до росту інфекцій серед підлітків. А також наголошують, невід'ємною частиною боротьби з туберкульозом залишається профілактика у вигляді вакцинації, у краї БЦЖ достатньо, та здорового способу життя, а також раннє та своєчасне виявлення захворювання. Що людина повинна звернути в першу чергу увагу? Це кашель понад 2 тижні, підвищення температури тіла понад 7 днів, утруднене дихання, біль в грудях, поганий апетит, безпричинна втрата ваги, постійна слабкість, підвищена пітливість, особливо вночі. Ну, також може бути кровохаркання. Звертаємося до всіх людей не нехтувати, не ставити сам собі діагноз, що то в мене алергія, чи в мене, можливо, якісь наслідки після перенесеного гострого респіраторного захворювання. Саме найкраще зразу звернутися до лікаря. На Закарпатті діє програма протидії захворюванню на туберкульоз. На її фінансування у 2023 році із обласного бюджету виділено 1 мільйон гривень. Крім того, 400 закарпатців, що страждають на туберкульоз, отримали соціальний супровід. Коштом глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією забезпечено харчові та гігієнічні набори.